Навіщо вони також потрібні підрозділу територіальної оборони? Повернемося трошки в минуле. 2014 рік. Ви знаєте події на Донбасі, які відбулися. Ті люди, які приймали участь в масових заходах, ми їх можемо розділити на певні категорії. Категорія перша – це ті діючі військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, які здійснювали підпурення і які виконували ті завдання щодо повалення конституційного ладу на території Донецької та Луганської областей. Це були проплачені особи з паспортом громадянина України. Це були особи, які хотіли, вірили свято, вірили в русський мір. І це були громадяни, які були байдужі. Їм було моя хата з краю, нічого не знаю, мені байдуже, який державний прапор висить, який лунає гімн на території. І це люди, які абсолютно не бажали, щоб була руська весна, а хотіли дійсно і далі жити з державним прапором України і щоб лунав український гімн. Але вони не мали можливості протистояти ворогові озброєним. Ви знаєте слова «Это наші мальчики». Да? Так щоб ці наші мальчики не з'явилися отут, біля Полтавської обласної ради, і чим вони розпочали? Вони захопили органи державної влади. Вони захопили поліцію, на той час міліцію, Службу безпеки України. Ті підрозділи в тій кількості також не змогли протистояти озброєному ворогу.